Україна розпочала реєстрацію торговельних суден, які готові прямувати тимчасовими коридорами в Чорному морі. Маршрути затвердили у військово-морських силах Збройних сил України. Йдеться насамперед про цивільні комерційні судна, які стали заручниками російської агресії і перебувають в українських портах. Для проходу цим шляхом необхідно буде мати допуск, який видаватимуть суднам, чиї власники або капітани офіційно підтвердять готовність плавання в умовах небезпеки, оскільки гарантій, що Росія не відкриє вогонь, немає. Про деталі, як працюватимуть торговельні шляхи, ми маємо нагоду розпитати у Дмитра Плетенчука, речника військово-морських сил ЗСУ, капітана третього рангу. Він приєднується до нашого ефіру. Пане Дмитре, я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачі! Отже, розкажіть, будь ласка, докладніше про умови роботи оцих тимчасових коридорів, що мають знати власники суден, куди звертатися, як це працювати? Насправді ця система, вона налагоджена в сенсі комунікації, тому, відповідно, зацікавлені особи знають порядок, реєстрацію вже відкрито, координатор працює, тому зараз ми чекаємо в найближчий час на перші одиниці, які підуть. Умови досить складні. Умови – це такі, при яких Російська Федерація постійно погрожувала власникам цих суден і безпосередньо капітанам, в сенсі в морі, безпосередньо проводила опитування, залякування. Тому умови досить складні. І ми одразу попередили судовласників та капітанів, що гарантувати 100% безпеку наразі неможливо. Проте все це відбувається під контролем Збройних сил України. Відповідно, все, що від нас залежить, ми робимо по можливості. Тому тільки згодом стане зрозуміло, як буде працювати цей додатковий коридор. І, відповідно, зараз в цій частині акваторії Чорного моря ми не спостерігаємо російських кораблів, не спостерігаємо їх вже досить тривалий час. Вони зараз здебільшого знаходяться у північно-східній частині Чорного моря, ближче до своїх міжнародно визнаних берегів. Тобто Новоросійськ і ближче туди, навіть на своїй основній базі морській в Чорному морі, це Севастополь, вони намагаються не затримуватися через небезпеку, яка склалася для них. Ну так, там у них регулярно трапляється якась бавовна дивна. Розкажіть, будь ласка, чи Збройні сили України, чи будуть вони як забезпечувати цим кораблям якесь прикриття? Власне, що буде в разі там запуску ракет з боку Росії по цих кораблях? Подробиць поки що розкрити не можу. Можу лише зазначити і нагадати, що будь-яке судно в міжнародних водах є територією тих держав, під прапором яких вони ходять в морі. І, відповідно, Росія має розуміти це, тому що незалежно від того, що ці судна, як вони вважають, їх забули спитати, як вони можуть ходити, це є територія інших країн. І наслідки, відповідні, на міжнародному рівні неминучі у разі нападу на ці судна. А станом на зараз заявки на проходження цим коридором уже є? Цю інформацію так само ми поки що не розповсюджуємо. Треба чекати, коли процес цей проєкт запрацює вже вживу. І тоді можна буде вже надавати інформацію, робити перші висновки. Проблема, яку ми намагаємося вирішити, це, по-перше, гуманітарна проблема щодо продовольчої безпеки в цьому світові. Тому що Україна є одним з топ-виробників збіжжя, і агропромисловий комплекс наш експортує 90% своєї продукції саме морем. І друга проблема – це, звісно, у всіх цих суден є власники. І це вже економічне питання, тому що прості таких суден коштує досить дорого компаніям. І, відповідно, лише вони в даному випадку будуть ухвалювати рішення щодо виводу цих суден. Ну, я так розумію, що саме вивід оцих суден зараз головна задача, яку намагаються вирішити. Але все ж таки друге, зерновий коридор, чи можливо його відновлення згодом завдяки оцим тимчасовим коридорам? Як ви такі перспективи оцінюєте?
Треба тут розділити, тому що ця так звана зернова угода і зерновий коридор, він же ж економічно трошки не обґрунтований, тому що виходити з Босфору, йти в Турецьку Республіку на догляд, повертатися в Одесу, з Одеси знову в Турецьку Республіку, там знову догляд і тільки після цього Босфору. Розумієте, що це не найкоротший шлях, тому я взагалі це не порівнював. Тобто в тому вигляді, як воно працювало, воно теоретично працювати не буде. І враховуючи те, як російська сторона, яка брала участь в зерновій угоді, виконувала свою частину цієї угоди, то сказати, що воно працювало нормально, неможливо. Тобто вони затягували процес як могли. Це не вигідно було нікому, окрім росіян, які намагалися зробити все, щоб зернова угода працювала аби як. Тому порівнювати ці два коридори я б, в принципі, не став. Ви маєте на увазі, чи станеться альтернативою, щоб на вихід, на вивоз продукції? Щоб цими тимчасовими коридорами потім експортувати зерно. Я сподіваюся, що так і буде. Угу. А скільки може зайняти по часу отримання цього допуску на проходження цим тимчасовим коридором для власника судна? Там задіяно кілька структур різноманітних, в тому числі цивільних, тому зараз сказати точно цю інформацію я не можу. Тим не менш, процеси ніхто не затягує. Угу. А зараз уже чи відомо щось про факти залякування, приміром, росіянами власників тих суден, от хто вирішив скористатися коридором? Є такі факти? Знов таки, коли вони знаходилися ближче до наших берегів, мається на увазі не безпосередньо до південного берега, а в південно-західній частині Чорного моря, ці моменти мали постійне місце, і вони опитували, залякували, погрожували. Станом на зараз ми їх там не спостерігаємо. В радіоефірі, чи це відбувається, наразі треба уточнювати. Я бачу повідомлення, що вони там погрожували начебто не просто знищенням, наприклад, судна, а навіть тим, що країна буде розглядатися як така, що оголосила війну Росії. Чи справді таке було? Так, в одному з таких ефірів вони сказали, що не тільки буде вважатися, що це судно перевозить зброю, а що країна-власник цього судна стала на бік України у цій війні. Цікаво, як вони збираються воювати з усім світом. Я вам дуже дякую за ці пояснення. Це був Дмитро Плетенчук, офіційний представник Військово-морських сил Збройних сил України.